Сьогодні наскрізь глянемо в історію одного судового процесу, в історію одного масового убивства і в історію одного нібито дослідницького матеріалу. Моє шанування, з вами Роман Маренін. Липень 1941 року. Село Нижні Станівці тепер Кіцманського району. Люди вбивають людей. Вбивають не ворогів, що прийшли поживитися, вбивають власних сусідів, з якими прожили кілька поколінь на одній території без особливих конфліктів. Крецький Георгій Іванович на початку Великої Вітчизняної війни брав участь у вбивствах радянських людей єврейської національності на куті Виві з нашого села. З матеріалів слідства 18 травня 1976 року. Люди казали колись, що поверх 40, десь до 50 людей було забито. 14 мешканців Нижніх Станівців вирішили вчинити розправу над односельчанами. Спершу влаштували нібито суд, а потім розправились майже без зброї, з чоловіками, жінками і навіть дітьми. Убивства відбувалися в кількох місцях, тіла убитих прикопали у місцевому яру. Більшість банди отримала покарання, як тільки на території села почала діяти радянська влада. Решта гадали, що все вже позаду, але таки почули вироки вже через понад 30 років після тих подій. Ввечері на території заводу були вбиті Пруч Абрум, Пруч Лебнц, Рибнер Ейна, Рибнер Мейер. З матеріалів слідства 18 травня 1976 року. Судовий процес у середині 70-х років минулого століття у Чернівцях мав широкий резонанс. Одного з учасників банди засудили до розстрілу. Після вказаної розправи Гуля Іван Степанович займався збором майна страчених і для потреб банди звозив його до приміщення цеху Нижньостанівецького лісопильного заводу. З матеріалів слідства 18 травня 1976 року. Чому давно і добре знайомі земляки, нехай і різних національностей, раптом почали убивати одне одного? Чому радянській владі було надзвичайно вигідно нагадати про цю трагедію новими судовими вироками аж через 30 з гаком років? І чому сьогодні дехто з так званих чернівецьких дослідників досі тримає офіційну лінію Брежнєва? Дивіться далі. Шукаючи винних, як правило, показували пальцем на чужого. Тому виявилося так, що євреї впродовж цієї історії стали таким подразником для суспільства. Не тому, що вони були сильними, а тому, що вони були слабкими, як правило, в плані чисельності. Як правило, їх було мало, вони були розсіяні, так дисперсно розкидані по всьому суспільству. Отже, таким чином з ними можна було легко розправитися. З десятками тисяч євреїв у часи Другої світової розправлялися не лише добре організовані комуністичні і нацистські режими. Я не можу сказати, що радянська влада відносилась до євреїв, от, зокрема, там Буковини, краще, ніж німецькі війська. Величезна кількість дрібних підприємців у селах постраждали від тих, кого нібито добре знали все життя. Наприклад, у Польщі це теж стала майже стихійна трагедія. Майже в кожному селі, в кожному населеному пункті, в кожному містечку в знищенні євреїв брали участь і місцеві мешканці. Убивства євреїв відбувалися і в багатьох селах Буковини. Серед основних причин – дико цинічно, але факт – заздрість, відчуття безкарності, бажання якомога швидше поживитися тим, що було у євреїв і чого не мали бідніші селяни. Дивимося по соціальному зрізу і ми бачимо, що, наприклад, українці все-таки в переважній своїй більшості були середньо бідним населенням. Заможних було менше. Коли ми дивимося цей самий зріз єврейського населення, то ми бачимо, більшість – це заможно-середнього зрізу, а бідність там була представлена, але менше. Приходив вночі в 12 годині мошку, бо я їх майже можу, та дай мені муки, бо на Пасху немає. Дав муки, але з процентами брав, бо так як зараз проценти брав, так тоді брав, брав. Давав дерево, давав бляху, давав то, єгенди хати, що побудовані, сапчі, що на хата є побудована, на 25 років вже дав бляху на хату, і вона не виплатила. І пішла. Вони були розумні люди. Ми так і спостерігаємо, хто йшов громити єврейські будівлі. Ті, які мали борги перед євреями, ті, які мали якісь певні жалі перед євреями, і ті, які хотіли просто поживитися. І війна дала нагоду найтемнішим людським інстинктам проявити себе. Цей перший такий самосуд відбувся саме місцевими мешканцями Станівців. Це був такий період повної безвлади, тому що
радянські війська і радянська влада вже відійшли і не мали контролю над цими територіями, а румунські війська ще не прийшли. Ця зона сутінок – це є зона беззаконня, коли кожен намагається максимально скористатися цією зоною, щоб максимально урвати для себе щось, а потім розберемося, війна все спише, а там хто буде знати, невідомо чим буде, чим все скінчиться. Документи слідства 1976 року у справі Івана Гулі та його односельчан рясніють словами націоналісти, ОУН, бандити, ОУН тощо. Радянська система часів Брежнєва після хрущовської відлиги та амністії багатьом політв'язням почала закручувати гайки. Воно й не дивно, тодішній генсек хоч і народився в Україні, але особисто брав участь у придушенні націоналістичного руху на Прикарпатті у післявоєнний час. По суті, націоналісти знову стали такими популярними, ледь не легендарними особами, легендарними постатями, довкола них формувалися якісь там групи і так далі. І по великому рахунку, якраз брежнєвська система, вона найбільше боялася, що ці групи стануть, абсолютно вірно, стануть небезпечними і можуть роз'їдати оцю тоталітарну чи авторитарну брежнєвську систему зсередини. І система скористалася не новим методом. Його придумали ще нацисти. Показати злочини, продемонструвати абсолютно реальних лиходіїв, але додати їм політичного забарвлення. Результат перевершував сподівання. Величезна частина тодішнього суспільства починала ототожнювати реальних убивць з усіма націоналістами. Як взагалі вибити ґрунт з-під оцих от моральних лідерів і моральних авторитетів? По суті, облити їх. Не просто брудом, аргументовано довести, що вони несуть відповідальність за кров невинних мешканців, євреїв, і що вони, по великому рахунку, є от буквально носіями оцього вселенського зла. Жодним словом, певна річ, не згадуючи про те, що творила сама комуністична влада. Частими були такі моменти, коли потрібно було якимось чином і радянській владі якось прикрити ці випадки і зробити так, щоб ніхто, не дай Бог, ніколи не згадав і не заговорив про те, що радянська влада чинила такі жахливі речі. І саме тому у протоколах допитів та судових свідченнях, першоджерелах для тодішньої преси, звучало слово «націоналіст» як синонім «убивці». Чи могли українські націоналісти, свідомі, політично грамотні люди на початку Другої світової організувати масові вбивства євреїв у селах і містечках? Зауважте одну деталь. Зона сутінок чи той нетривалий період безкарності і безвладдя так вдало згодом зіграв на руку радянській владі, що єврейські погроми саме так і виглядали, як добре спланована системна акція. Бо відбувалися майже одночасно в багатьох населених пунктах. Але... Дивіться, це взагалі дуже цікавий момент, тому що коли ми дивимося, наприклад, на оцей початок погромів, це липень. Це початок липня, кривавий липень 1941 року. І аби які були націоналісти потужні в липні 41-го року, вони не здатні би були організувати одномоментно цю акцію по всій Галичині, Буковині і Польщі. Але певна річ, у 76-му ніхто й не думав це аналізувати. Люди бачили на лаві підсудних вбивць. Для того часу, для 76-го року, краще було не піднімати це питання, що вони не були націоналістами. Так? Для того часу це не піддавалося сумніву, і навіть ті, хто знав, що це не націоналісти, вони реально приймали це все. За інформацією очевидців, у Нижніх Станівцях влітку 41-го загинуло 65 євреїв. Понад 50-тьом вдалося врятуватися. Гуля цей не відсидів, і Новак не відсидів. А Вишиван, цей, що його засудили, теж з ними не засудили його, бо він самоубством покінчив своє життя. Судячи з усіх фактів, які я знайшов, не можу назвати цих людей безневинними. Мені, от, наприклад, зокрема, і батько розповідав про цей судовий процес. Що його і транслювали по місцевому телебаченню навіть, і в інших регіонах його можна було побачити. Довгому судовому процесу передували численні допити і експертизи. Пані Марія – одна з тих, хто у 70-х допомагав місцевій владі і силовикам розкопувати рештки загиблих євреїв у Нижніх Станівцях.
описували кожну кісточку, де знайшли, як, якого розміру, вони заміряли все, і ми складали в такі ящички. Потім зробили 5 трунвів таких, бо були декотрі скелети, що було видко такі скелети. Одне з тих місць, де відбувалися масові вбивства, досі ніби мовчазна ілюстрація жорстокого періоду. Саме тут, на 12 квадратних метрах, 76 років тому загинуло 7 євреїв, у тому числі і вагітна жінка, від рук місцевих мешканців. Оскільки петля на шиї жертви у той момент очевидно ослабла, чоловік знайшов у собі сили крикнути, щоб його розстріляли в серце. Після того всіми, хто перебували поруч, тобто Якуш, Нірюк, Ткачук, Новак, Мельничук та інші, почали палицями його бити, поки він не стиг. Після того Гуля вистрілив у нього зі свого обрізу. З матеріалів слідства 18 травня 1976 року. Це не були націоналісти. Я, наприклад, націоналіст. На сьогоднішній день я за Україну, за то. Але я би собі таке не дозволив. Як вони. Це були прості дурні вуйки. Про те, що вбивали невинних людей. Прості дурні вуйки, як сказав мій співрозмовник, а не націоналісти. У 76-му годі було й говорити. 8 томів кримінальної справи тодішні слідчі наповнили чіткими висновками. Масовими вбивствами євреїв у 41-му займалися, мовляв, буржуазні націоналісти. Ці документи, а також судовий процес, стали беззаперечними першоджерелами для тодішньої преси. Радянський режим мав довести людям, що поруч не гідні інтелігенти-націоналісти, а прибічники отаких от убивць. І режим подав інформацію тодішній пресі саме під таким соусом. А тепер про так званих сучасних дослідників. Восени 2016 року журналіст інтернет-видання «Чернівці Таймс» Сергій Воронцов публікує нібито історичну аналітику. Там розповідає саме про гучний процес 78-го року у Чернівцях над бандою Гулі, але акцентує не на історичних фактах, а на тому, хто висвітлював у пресі перебіг судового процесу. Серед усіх представників мас-медіа, які тоді працювали над сюжетами і статтями з зали суду, увагу сучасника привернув чомусь тільки один – Володимир Пелех. З часу публікації матеріалу пана Воронцова і почалися спроби заплямувати пам'ять нині вже покійного журналіста. Меморіальну дошку Володимиру Пелеху заляпували фарбою, а нещодавно в мережі навіть з'явилася вимога її прибрати. Мовляв, журналіст служив радянській владі. Батько не переступав через свою совість для того, щоб робити журналістські матеріали. Знову ж таки, скористаючись тими даними, які були на той момент, він робив свої матеріали. Якщо в матеріалах справи чи на суді говорилося, що підсудний наступив дитині на голову, то це батько не придумав, подаючи це в матеріалі. Якщо йдеться про те, що зарізали вагітну жінку, то це батько не придумав у своєму матеріалі. У приміщенні перебували приблизно 12 чи 15 євреїв. Після пострілу бандити почали вбивати євреїв ломами і палками. З матеріалів слідства 18 травня 1976 року. Володимир Пелех, як і його колеги-журналісти нині, користувався першоджерелами, документами і словами слідчих прокурорів-обвинувачених. Він працював в умовах тоталітарного режиму, і певна річ, усе, що було у тих документах, мало політичні барви, вигідні саме тому режиму. Однак нинішній автор нібито дослідницького матеріалу і сам не помітив, як підтримав основну лінію брежнівської епохи. Критикуючи журналіста, цим самим захистив убивць, але найгірше – зрівняв реальних злочинців і справжніх борців за волю України. Хочу наголосити, що ці люди не були реабілітовані, як воїни УПА, наприклад, якби вони були воїнами УПА в 91-му році з набуттям незалежності України. З урахуванням викладеного, підстав для реабілітації Гулі, Гавдуна, Кушнірюка, Крецького і Новака немає. Начальник управління Служби безпеки України в Чернівецькій області Кушнір.
внести висновок до Пленуму Верховного суду України про визнання Гулі, Гавдуна, Кушнірюка, Тодоровича, Крецького і Новака законно засудженими і такими, що не підлягають реабілітації. Прокурор Чернівецької області, державний радник юстиції 3-го класу Купцов. І зараз ті, хто стають на захист убивць євреїв, вони мають задуматися над тим, що вони роблять. Вони жодним чином не впливають на батькову пам'ять, на його статус, статус заслуженого журналіста України. Адже він 16 років працював за журналістом саме в Україні, незалежній Україні. Пропагував нашу область Чернівці на рівні загальнодержавному. Таких кореспондентів всеукраїнського рівня в Чернівцях на той момент були одиниці. Ситуацію з так званим дослідницьким матеріалом сучасника можна довести до абсурду. Бо критикуючи журналіста, який писав про реальні злочини в умовах тоталітарної системи, так само можна критикувати і слідчих, які розслідували ці злочини в тих умовах. Можна затаврувати і споплюжити пам'ять суддів, які виносили вироки реальним злочинцям. А можна брати конкретні факти і аналізувати конкретну інформацію, відсіюючи свою політичну, особисту чи ще якусь симпатію. Це була програма «Наскрізь». Ми знаємо, що правда не завжди на поверхні. З вами бачився Роман Маренін. Стежте за випусками. До зв'язку.